Мабуть, у кожного з нас є місця, де, побувавши хоча б один раз, ти хочеш повертатися туди знову і знову. Для мене свого часу таким місцем стали околиці села Дземброня з добре відомою горою Попіван, де на вершині розташована найвища в Україні та поки що не діюча обсерваторія Білий Слон. І незважаючи на те, що доступ сюди ускладнений через прикордонні обмеження, я все ж набрався рішучості до неї приїхати та помилуватися неймовірними краєвидами у, як вже потім виявилося, знаковий астрономічний період осіннього рівнодення. Та власне, щоб сюди потрапити, слід розпочинати планування поїздки із надсилання відповідних документів прикордонникам, які сьогодні тут наділені розширеними повноваженнями через близькість території до румунського кордону. І хоча вже на цьому етапі можуть виникнути певні проблеми, слід просто робити все правильно і завчасно. Для цього варто відправити заяву з проханням дозволу на знаходження в межах прикордонної зони. Не буду тут дискутувати, наскільки це реальна прикордонна зона і всі нюанси законів, просто повірте, що в умовах війни ці речі мало кого цікавлять, а клопоту завдадуть багато, особливо якщо ви вже пройдете частину маршруту. Тому готуємо заяву за відповідним зразком, вказуємо ім'я начальника прикордонного загону, далі свої паспортні дані, номер телефону та електронну адресу і описуємо деталі маршруту, який плануєте проходити. Особисто я залишав собі трохи більший діапазон ймовірних дат і ще додавав суміжні вершини на випадок, якщо в поході виникне бажання кудись звернути чи довше затриматись. По суті, заява аналогічна тим, що колись вимагалась для походів у Мармароси чи інші прикордонні райони. Це все ви підписуєте, відправляєте PDF документом або фотографію на електронну пошту Чернівецького прикордонного загону. І якщо переживаєте або плануєте заходити в Закарпатську область, то можете продублювати заяву ще й в Мукачівський прикордонний загін, вказавши відповідну інформацію. Заяву слід подавати завчасно. Рекомендують не менше, ніж за 3 робочі дні, але, як розкажу далі, вистачає навіть 1-2. Після цього відповіді і письмового дозволу можете не чекати, бо він вам швидше всього не прийде, на їхні телефони ви не дозвонитесь і взагалі вам ніхто нічого не винен. Просто думайте, що про вас знають, швидше всього ваші дані перевірили та можете вирушати до омрійного маршруту. Для впевненості, я б сказав навіть необхідності, обов'язково майте фотографію вашої заяви і можливість продемонструвати відправлений документ з вашої пошти на блокпостах, враховуючи, що інтернет в деяких ділянках може не працювати. Ну а з іншого, обов'язкова наявність військово-облікового документа для чоловіків та просто підтверджуючої його особи для жінок, які насправді навіть не часто перевіряють. Поки ще видно, маю вам розказати, хотів йти, але цей підйом початковий забирає всю енергію, тому мушу трошки призупинитися. Значить, я робив дозвіл прикордонників, як завжди, спочатку їм відправив документ завчасно, там цього разу в мене вийшло десь порядка 5 днів. І я так робив і раніше багато разів вже, вони ніяку відповідь мені не надсилають. Ось. Тому я від них її і не очікував. Але кожного разу мені якось проходило, там от пропускали або не дивилися дуже сильно. А цього разу я їхав із Чернівців через Буковецький перевал. Ось і на тому перевалі щось вирішили на мені відірватися, перевіряли там всі документи, там багаторазово там багажник, салон і все інше. Але найголовніше з цим дозволом. Я їм сказав одразу, що я їду в Дземброню і планую там сходження на Попіван. Це стало таким собі тригером, що от прям мене точно треба перевірити. Ось. І тому вони взяли мій дозвіл, почали шукати по документах, чи він там затверджений, чи ні. Я кажу, підтвердження немає. Вони типу, а чому немає? Я кажу, ну ви ж розумієте, його не видають, показую всю історію листування, там я багато разів вже його надсилав. Ось, і вони починають шукати. Так от, десь, напевно, хвилин 30 потратили на сам пошук і знайшли мій лист. Я його надсилав там якось понеділок, підтвердження було в четвер. Тобто порядка 3 днів. Але, щоб ви розуміли,
він їм приходить просто як звичайний сканований документ. Я там бачу, поки листали, це були там фотографії, PDF, документи, хто як робив. Але єдине, що приходить просто картинкою скрін. І вони все, що можуть звірити, це просто сам вигляд документа. Ти їм показуєш якби оригінал або електронну копію, як він виглядає. Вони там листають, шукають аналогічний в себе картинкою і тоді кажуть, ну там добре, не добре. Потім на цьому блокпості, що на Бестрець поворот, та ж сама історія. Єдине, що я вже був обізнаний і казав їм зразу, що шукайте за четвер. Там потратило десь порядка 5 хвилин. Але таким чином, якби порівняно з, наприклад, там ще кілька місяців тому, то перевірка йде значно детальніше. Ну, а я поки йду до полонини Смотрич, там десь в районі притулку заночую, напевно, що в наметі, і вже завтра собі піду нагору. Що ж, я планував ночувати тут біля колиби, де є джерело, і там ну, таке місце для кемпінгу непогане. Але прийшов, бачу, там компанія, я вже не хотів ні до кого там приставати, нікому не заважати, думаю, вже зупинюся десь сам далі. І водночас, думаю, це ж моя мрія так, щоб зранку встати і видно всю долину було. Тому я вибрав прямо місце біля стежки, як підніматися на гору Смотрич, воно таке, правда, ненадійне, тут таке вирівняна заглибина, і якщо піде дощ, то набереться багато води. Але оскільки дощу не прогнозується, я собі думаю, одну ніч переночую якраз. Але б ви бачили, який зараз місяць, я в шоці. Складаю намет і бачу, сходить такий червоний. Спочатку навіть не побачив, якраз проходили дівчата-туристи, і вони мені на це ще показали, але дуже гарно. Я трішки назнімав таймлапс, правда, він того не показує, але якби краєвиди надзвичайні. Завтра встану, дуже надіюся, буде оцей ранковий туман в долині. Це моя мрія його бачити. Радію, коли хоч трішки щось застаю в горах. Що ж, добрий ранок. Я нарешті сьогодні так добре виспався. Вже ночі трішки прохолодні, але теплий спальник в цьому плані мене виручив. Але гляньте, які краєвиди навколо. Оце
ті миті, коли ти не жалієш, що поставив палатку в такому місці, де навіть трішки було вітряно, бо зранку ти просинаєшся і бачиш от те, заради чого ти сюди йшов. Надзвичайно гарно, так хочеться тут зараз сідати, милуватися, що я і буду робити. Але, напевно, за довгий час я нікуди, особливо сьогодні, ще й не спішу, бо мені тільки вийти наверх там, і десь, одним словом, я теж сьогодні наступну ніч планую заночувати на горі. Тому я думаю, що я все встигну сьогодні. А зараз це якраз час для того, щоб насолоджуватися спокоєм і навколишнім світом. Ці ранкові миті, вони дуже обмежені в часі, але настільки прекрасні. Я б так ходив, сидів, тут милувався ними, напевно, безкінечно. От дуже гарний ранок, і я вже тепер радий навіть, що я сюди все-таки поїхав, незважаючи на ті всі нюанси там і з документами, і зі всім іншим. От, правда, не знаю, чим це ще закінчиться, але поки що дуже гарно. Ну що ж, я задоволений. Ранок для мене видався дуже мальовничим. Походив, пофотографував собі. Зараз дуже поснідаю, буду сушити палатку від нічного конденсату. Ну і потрошки збиратися і йти вже наверх. Спішити немає куди, але все одно дуже сильно розтягувати не варто. Можливо, там щось буде краще ще наверху сьогодні. За довгий час походів це, мабуть, вперше я нікуди не спішив і провів за ранковими справами декілька годин. Не скажу, щоб мене це сильно хвилювало, але десь в душі постійно боровся з відчуттям, що потрібно рухатися швидше, бо інакше не встигнеш зійти на гору, потрапиш в дощ і всяким подібним.
Проте повна автономність і самотність якраз і дають тобі можливість легко підлаштовуватися до різних поточних ситуацій і краще планувати свій час, навіть якщо він витрачається на ось таке байдикування. Ну і найголовніше – це можливість не залежати від інших і самому визначати пріоритети в поході, дозволяючи собі відволікатися на різні дрібниці і цікавинки та звертати увагу на те, що зазвичай упускаєш, коли спішиш. Сходження маршрутом через Вухатий камінь розпочинається із невеликого підйому вгору, мальовничою рівною дорогою посеред молодих карпатських смерек. В той час, поки сонце ще не почало припікати, твоє тіло відчуває особливу прохолодну свіжість, чистого гірського повітря, яке пронизується прекрасним співом пташок. Але, якщо із вами станеться щось подібне, то все одно рекомендую в цьому місці не забути набрати чистої та по-справжньому прохолодної води, бо наступні джерела вже будуть аж біля руїн старого притулку під горою Попіван. Так приємно, коли в тебе багато часу, і ти можеш собі нікуди не спішити, зранку насолоджуватися процесом збирання, споглядання, ну і просто розслаблено проводити час. Зараз, думаю, зайду ще на водоспади, ці, там Дзембронські, Смотрицькі, як там на них говорять, і буду повільно підніматися на Вухатий камінь. По стежці перед водоспадами ви зустрінете ще одне особливе місце – це Смотрицький ліс з нереально містичними деревами та своєрідною атмосферою прадавніх Карпат. Кажуть, якщо вночі тут прислуховуватись, то можна почути звуки заблукалих мандрівників. А ще в сезон тут рай для тих, хто збирає гриби. Але оскільки я в них все одно не розбираюсь, то мав підозри, що знаходив не зовсім ті, що треба. Так, от в цьому місці я підійшов, це вже перехід на іншу сторону, там підйом на Вухатий камінь гору, а сюди, позаду мене, от в тій частині, там будуть водоспади. Ніколи там не був, по цій стежці ходив вже дуже багато разів, але туди щось не заходив. Вважав все якось його несуттєвим. Зараз подивлюся, може я був неправий. Ну, так собі водоспад, як і очікувалося, але насправді тут все-таки варто до нього повернути, тут пару метрів перейти і така прохолода, бо постійно водичка тече. Хоча я думаю, що коли йде дощ, тоді цей водоспад дійсно набуває сили, бо це все струмок і я думаю, що тече тоді і так не слабо. Ну а поки що перепочину, йду далі. Почалося вже від дороги Вухатого каменю, і оце так позаду там підйом. Є багато таких залишків пісковика, але по суті, як в народі кажуть, це вушка. І тут я зараз трошки пообідаю, якщо це десь так назвати, перепочину, спробую йти і далі не швидко, поки мені подобається.
Залишилася найважча частина цієї гори Вухатий камінь. Тут от піднятися зараз доверху і тоді вже там більш рівно аж до самого підйому на Піпіван. Не важко, плавно, класно, мені подобається. Єдине, що я вже згадую, чому я завжди хотів швидше вийти, через те, що після обіду часто дощ. Але сьогодні його немає, то я вже так от інтернет з'явився, переглянув погоду, нічого не змінилося, то думаю, що можна релаксувати. Все, вийшов я на Вухатий камінь. Не так страшно там, як здається, коли ти просто дивишся. І тут вже далі буде відносно рівно там до Попа Івана. Зараз сонце вийшло, трішки не видно. Цей похід мені теж нагадує минулорічний. Я тоді сам теж ходив, але через шпиці, і тоді за день сюди на Піпіван виходив. Так же само було гарно, єдине, що тоді було літо. Правда, я вже спускався в хмарах, але хмари це по-своєму прекрасно. Тут вже видно оце Піпіван Чорногірський. Зараз я отак от траверсом пройду саме вершинку цю, спущуся туди на таке сідловину, де руїни туристичного притулку там ззаді. І далі отак от по хребту на Піпіван. Ті самі гості в ту саму хату. Як то кажуть, коли щось один раз зробив, то дуже велика ймовірність, що ти це будеш повторювати. І я вже колись ночував біля цих руїн туристичного притулку під Попом Іваном. Поп Іваном нехай буде. Тому що тут було місце хороше, і вода позначена і так далі. І зараз хочу знову набрати води, повертаюся сюди ж саме. Єдине, що переживаю, щоб там струмки були, бо вони такі собі пересихають періодично. Тоді під час дощів то вони були, а зараз я не знаю як. Побачу. Хто цікавитиметься, то є тут такий струмочок і місце, бачите, ось тут можна щоб набрати навіть прямо в пляшку. Побув я тут немало, небагато, аж 2 години вже. І чесно кажучи, відпочив, полежав, поїв, не знаю, вже там посидів в телефоні, бо інтернет тут теж є. Час ще залишився, тепер вже буду підніматися якраз на Піпіван. Мені, надіюся, все вистачить, якщо ніяких там нюансів не буде. Якраз вийду, буде захід сонця і вже там собі розкладу палатку, щось таке.
Зараз вже початок другої половини вересня і немає ще на Чорногорі таких насичених кольорів. Ну і плюс, правда, освітлення зараз не ідеальне, скажімо. Але от коли я йшов влітку, тут був такий насичений зелений. Так мені ці краєвиди подобалося. А зараз воно якби ще й не багряне, але і вже й не зелений, і не зовсім жовтий. Отакі досить блідлі кольори. Але тим не менше в цих краях тут дуже гарно. Оці околиці Попа Івана для мене це такі як еталон карпатської краси після, напевно, того регіону, де Ребра, Гутентомнатик, от озеро там Рибаневського, ну можливо Шпиця. Отой центр все-таки для мене більш ефектний. Ну і на другому місці оцей край. Жаль, зараз він не зовсім доступний, але тим не менше тут гарно. Що ж, черговий раз я вийшов на Попіван в іншу пору дня, в іншу пору року і навіть за іншої погоди, але все одно це місце теж по-своєму прекрасне. Сьогодні ще я вже аж тепер зрозумів такий символічний день, сьогодні день осіннього рівнодення. І заночувати в наметі в найвищій обсерваторії України, це свого роду теж така собі галочка невеличка, для мене вже буде. Тому зараз виберу це місце, зазвичай, де стають наметами за межами обсерваторії, і там вже буду щось собі готуватися до вечері, до заходу сонця, споглядання і так далі. Поки що ностальгія. Давно я вже тут не був. Вірніше, був рік тому, але то була така похмура погода, я нічого там не бачив. Зараз пройдуся, ще згадаю свої такі локації. Колись ми, Андрій, ти знаєш, який Андрій, з тобою коли ходили, вже майже 10 років тому, пам'ятаєш, тут кожен камінчик фотографувалися, несли купу спорядження різного. Подивлюся, де то було, бо тоді ми йшли через Марічайку з Шибеного. Що, намет розклав, одягнувся, бо вечори вже тут на горі такі дуже холодні. Йду зараз на захід сонця, на іншу сторону. Буду вже собі споглядати, милуватись і вже чекатиму, власне, того, щоб готувати вечерю.
А ось тут, позаду мене, оце якраз маршрут до попа Івана Мармаровського. Я колись ходили, там от, власне, кордоном там був маршрут, треба теж було брати дозвіл, але зате було по-своєму там цікаво. Надіюсь, колись все-таки кордони відкриються, хоча б років через 10, але можливо це станеться. Може і ні, але може і все-таки буде краще. От з цієї сторони обсерваторії тут якраз знаходиться найвища точка гори Попіван. Не там, де стоїть табличка, як підходити по Чорногірському до обсерваторії, а саме отут позаду неї. Там такий є стовпчик і це, по суті, найвища точка. Якщо не рахувати, правда, саму надбудову обсерваторії. Все, захід сонця зустрів. Тут насправді темніше, ніж я зараз знімаю. Сонце вже як таке зайшло. Йду я варити вечерю і буду собі вкладатися вже спати. Але вечір того був вартий. Захід сонця надзвичайно гарний. Єдине таке собі десь несправджене очікування, те, що сьогодні по прогнозах там ще пару днів тому мав бути дощ. І якщо після дощу, то внизу мають починати так утворюватися хмари. Я вже думав, що все, от я попав на них, але не сьогодні. Значить, колись треба буде ще приїхати пізніше. Назар, дякую. Поки ще не з'їв. Завершую я вже вечірній побут, заліз в палатку, в спальник, стало тепло, так добре. І єдине, що думаю собі, вийшов би я пофотографував зірки, так якось теж символічно біля обсерваторії в день осіннього рівнодення. Але зараз там їх ще немає, а пізніше виходить місяць. Хіба щось там сьогодні якось станеться, що він там десь за хмарами буде або ще щось. От. Бо вчора якраз десь так біля 10-ї години вийшов. Зійшов місяць і просто все. Хто фотографує, той знає, що якщо місяць світить, то зоряного неба ти не зробиш гарного. От, тому поки лягаю, відпочину. Вже там, якщо, я ще встану, точно подивлюся, яка ситуація, але якщо ні, то вже буду вставати на світанок. От. Там же. Що ж, ранок знову добрий. Я цієї ночі, як і очікував, зірок не назнімав, бо місяць зразу зійшов і все стало світлим. Але ранок, подивіться, який ранок навколо. Ох. Я для себе
прям не знаю, такі миті, я їх дуже давно очікував, вже що я собі тут зупинюся десь наверху з наметом і познімаю це все. Бо бачив кілька разів, але якось все одно не те. Ну, може бути ще й правда краще, коли там хмари аж підходять сюди, але все одно оці тумани. Дуже гарно. Йду милуватись. Не дивлячись на те, що схід сонця виглядає досить одноманітним, ну, коли ти згори і бачиш все внизу, там далеко, але все ж таки ці миті вони настільки заворожують, що я навіть не помітив, як замерз просто в руки. Вже прийшла пора брати рукавиці з собою. От вони в мене є, але я їх залишив в рюкзаку біля намету. Ось. Тим не менше, надзвичайно гарно, сонце вже трішки виходить, сходить вище. Зігрівати скоро буде, ну і помилуюсь, тоді вже буду збиратися, бо в мене, на відміну від вчора, сьогодні часу багато немає. Потрібно буде прийти вниз швидше, вже, щоб доїхати додому. От якось так. Але ще хоча б кільканадцять хвилин і тоді буду йти до намету. Так, ось це гора Смотрич, і там видно оцю полонинку Смотрич, де притулок знаходиться. І вона, як завжди, в тумані. Звідти дійсно гарно споглядати такі ранки. Все, йду я вже вниз, склався. Зараз попрощаюся із рятувальниками, які тут були. Вчора з ними говорив трішки ввечері. От. Ну і додому. Спустився я від обсерваторії на сідловину за 45 хвилин. Це чисто для себе перевірив, хоча там ще можна було 2-3 хвилини менше, поки я там знімав. Але зараз думаю, чи мені піти через Смотрич, на якому я вже не був багато років, чи через Вухатий камінь. От якби
Шукаю пригод, хочу піти все-таки через Смотрич, але з іншого боку, там зараз треба підніматися, спускатися, крутіший значно схил, мене трохи нога болить і думаю, чи варто, чи ні. Побачу, що переможе. І плюс ще мені води треба тут зараз набрати буде. Я чомусь запам'ятав цей перехід від Сідловини до гори Смотрич якимось дуже тривалим, ну і таким важким. Я не пам'ятаю, чому воно в мене так, бо я вже не був тут дуже багато років. Але насправді, якщо ти зранку встав сповнений сил, то тут десь хвилин 20 пройтися. Ну, звичайно, якщо там не шукати собі пригод у збиранні чорниць чи ще чогось. Но краєвиди з Смотрича дійсно дуже гарні. Є такі теж виходи порід пісковиків, ну, типу для там всяких фотографій і так далі. Ну і оглядовість. Найголовніше це оглядовість. Якщо гарна погода, ти зі Смотрича бачиш дуже класні краєвиди навколо. Тут і в Дземброні, і ну, далеко. Одним словом, тут зараз я не всі ідентифікую населені пункти, але дуже гарно кругом видно. І якщо зранку дійсно ті ранкові тумани, то це додає того шарму ще. Йду, помилуюсь і теж піду далі. Тут, як на долоні, видно ці перед Чорногірські хребти, отам далі то Кукул. От сюди у нас йде Кострича на задньому фоні, ну, такому середньому більше. А тут хребти і Степанський і Косарище. От, а вже внизу це все розкинулося з Дземброні, а за Косарище там село Бестрець. Поки я тут на Смотричі милувався краєвидами і знімав щось, на мене напали чорниці і брусниці. Я витратив, напевно, більше години. Тепер вже все, кажу собі, що досить. Іду вже вниз, напевно, навіть нічого знімати не буду. Головне, щоб швидше зійти. Бо затягнув я з цією справою. Щодо карпатських ягід, то в цю пору їх ще справді досить багато. І раніше я інколи навіть спеціально так планував свої маршрути, щоб на шляху мати можливість зупинитись і перекусити запашними чорницями. Але восени вони вже трішки побиті сонцем, вітром та часом, а от брусниці лише набирають свого аромату і для туристичних гурманів можуть стати справжньою альтернативою літньому смаку. Йду я вже тут в районі Жерепу і чомусь згадав старе таке відео Антона про походи, де він теж ходив від попа до попа і там потім вночі вже спускалися цим маршрутом в Дземброню. Але, власне, згадав трошки інше, те, що в них тоді після дощу якраз були ті краєвиди на такі хмари. І ну, дуже гарно було. Вони тоді вийшли на Смотрич, так, ну, такі мальовничі. І я просто в той момент, насправді десь теж, можливо, там за рік-два перед тим, ходив, був теж на Піпіван, правда, сюди на Смотрич не заходив, і приблизно те саме бачив. І от я думаю, ух ти, от треба колись буде повторити, бо воно мені в той час нагадувало якраз такі свіжі емоції. Ну, власне, з того, що я собі тоді бачив. От, я дивився те відео Антона і якраз згадував свій відносно недавній похід тоді, там кілька місяців, чи можливо там рік пройшло було. Ось, а зараз йду і знову така, ну, як там, нахлинання спогадів. І от навіть по тих всіх ну, картинках чомусь асоціації, власне, із відео Антона і просто з власними спогадами вже, напевно, десь 10-літньої давності. От. Не було такого раніше.
вже, щоб швидше йти, поставив фотоапарат у рюкзак, іду з палицями і не хочу доставати. Але тут теж такі гарні місця. От. Чомусь воно мені попередній раз не так запам'яталося. Ну, можливо, то правда було літо, інші краєвиди, але дивіться, як гарно. Просто неймовірна краса. Це вже крайній спуск до полонини Смотри, що там вже навіть видно притулок, колиби і там місце, де я ночував, був першу ніч. Ще туди, а далі вже дуже легко. Це вийшов я вже на полонину Смотрич. Спуск з самого Попа Івана сюди зайняв мене близько 3 годин. Але я ж дуже довго там їв чорниці, ще там. Так що якось воно все досить швидко прийшло. Правда, втомився. Якось почали вже і ноги погано слухатися. Треба робити зупинки такі, знаєте, щоб там відпочити. Ну, або бути просто вже молодшим. Зараз наберу ще собі тут води і йду вже до автомобіля, бо багато справ назбиралося, треба трішки швидше додому приїхати. Що ж, це був один із найкращих моїх походів в межах українських Карпат. І не в останню чергу саме тому, що він був одиночним. Я справді люблю бути на самоті, особливо в тих умовах, де маєш досить часу та можливість по-справжньому насолоджуватися краєвидами, змінюючи свої плани залежно від ситуації. Околиці села Дземброня – це місце, де знаходиться унікальне поєднання неймовірної природної краси та прадавніх карпатських традицій. Тож, якщо зловити хорошу погоду та відповідний момент, то можна відчути ритм місцевого життя та побачити велич гір в їх природньому обличчі. На час запису цього відео осінь ще тільки досягала свого піку. Тому, якщо ви побачили його вчасно, маєте всі шанси відчути це особисто. Якщо ж пора року змінилась, не варто зволікати. Відвідайте ці краї, адже вони прекрасні в будь-який час. Головне, не забудьте за документи.